Він відомий у Дніпрі як лідер гурту «Вертеп», ведучий та шоумен. Але сьогодні Тимофій взяв до руки зброю, аби захищати Україну. Я розумів, що війна буде, а звичайно, не уявляв, що вона може бути така, бо ніхто з нас не жив під час таких воєн, не те, що в Україні, а навіть у світі, так? І коли рано вранці мій син Георгій середній сказав: «Татко, мама, вставайте, почалась війна», тоді ми, власне, все вже і почули, і зрозуміли, що вона прийшла. Не вагаючись, він вступив до лав територіальної оборони. Дружину з дітьми відправив за кордон. Там Людмила активно займається волонтерством з іншими українками. Ця тема ніколи не була табуйована, і, звичайно, вони підтримували і пишаються зараз мною, хоча вони з квітня місяця, мої двоє менших дітей і дружина, перебувають вимушено в Німеччині, живуть там, але дай Боже здоров'я тим людям, які придумали відеозв'язок. Коли є інтернет, можу бачити, як ростуть мої діти. Він каже, що врешті лише любов допомагає подолати усе. Важко, в принципі, виживати на війні, якщо ти кого не кохаєш. Це я з точки зору чоловіка кажу. Насправді, моя дружина, мої діти, вони от і є ота зірочка дороговказ, задля чого, власне, це і відбувається зі мною, і з усіма нами, напевно, хто любить своїх. З гурту «Вертеп» їх воює четверо. Четверо музикантів гурту «Вертеп» – Микола Константінов, Олексій Бондаренко, Антон Костелюв. Ми всі воюємо на різних фронтах, в різних регіонах, в різних родах військ. Але отак сталося, що музиканти взяли в руку зброю. Вони воюють за майбутнє України, свободу, щастя і життя. Ти ночами дивишся в цей тепловізор на чергуваннях, так? От і дивишся, де ворог або прикриваєш своїх, знову ж таки, і слідкуєш за цим всім, і ти бачиш паралельно, як там народжувалися лисята чи зайченята. Ти перший раз, коли був, у нас була така смішна історія, але правда, хлопці по рації передають, що ми бачимо ворога в тепловізор, в нічник, квадрат такий-то, прибувайте, прибуваємо, бачимо, що їх кілька прям навіть. Чекаємо атаки, включаємо ліхтарі, а це просто глухарі. Вони це чи великі якісь цесарки, знаєш, птахи в степу, і вони перед такою горою, яка закриває далі. Ну, тобто ти не бачиш вночі, так? А вони дуже світяться, вони дуже гарячі, ці птахи. І вони от дуже близько, ти їх бачиш тільки от в тепловізор, розумієш? Ми включаємося, так, це було смішно. Але перед цим це було страшно. Тимофій мріє про перемогу, подорожі з родиною та сильну і мирну Україну. Дуже хочу з родиною поїздити по всім областям України. Просто зробити такий тур. Дуже хочу з гуртом «Вертеп» поїздити і пограти по Європі. Що третє? Напевно, ще не продумав. Надвечір надійшли, сумую без тебе, смайл. Відкриє на ноуті весільний відеофайл. Не втримається, спільне фото і кохай без меж. За мить від нього я тебе, зірочко, теж.